На Прикарпатті у містечку Долина 17-річній дівчині в одній із крамниць на голову вилилась розтоплена смола. Постраждала розповіла, що жодного попередження про небезпеку чи ремонт не було. Втім, коли підійшла до дверей крамниці, на неї полилась гаряча смола. Наразі дівчина в лікарні, а винних шукає прокуратура. Більше деталей знає Галина Досин. 17-річна мешканка Долини отримала тернічні опіки 2-3 ступенів. Сталося це через неналежне поводження із розплавленою смолою робітників, які здійснювали ремонт на даху одного з магазинів. Коли дівчинка заходила у приміщення торгового закладу, з даху їй на голову та на руки потекла гаряча рідина. Воно було дуже гаряче. Дуже так, якби це не кипіток вилили. На лице в мене звідси почалося, отака в мене доці було, тут рука в мене була і плече так звідси, так сюди все в мене було. Після вказаного інциденту школярку одразу госпіталізували в центральну районну лікарню, де надали медичну допомогу. Стан здоров'я дівчини стабільний. Невідомо, чи цей опік на обличчі заживе, скажімо, абсолютно безслідно, чи лишиться такий слід на все життя. Це питання лишається відкрите, це буде відомо, скажімо так, ну через півроку, через рік. На даний час досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні триває. Встановлюються причини та обставини інциденту. В ході досудового розслідування встановлено, що місце, де проводилися ремонтні роботи по даху продуктового магазину, не було забезпечено відповідними вивісками про те, які би попереджали про проведення ремонтних робіт застосуванням такого засобу, як смола. І також не було попередження населення.